Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин Bob's Garden. І сьогодні ми на дачі. Будемо сьогодні дороблювати наш острівець. Придумали, що ми хочемо досадити в цей маленький шматочок. А також привезли камінців засипати ось таких світленьких сюди, в іншу частинку. І також привезли нашу сосну колоновидну красуньку. Будемо саджати. А куди? Ще самі думаємо. Ось бачите, паяльничок розігріваємо, щоб зробити дірочку. І думаю, що мабуть десь ось тут, біля цієї ялинки, вона якраз буде симпатично виглядати. Зараз побачимо. Так, вибрали все ж таки місцинку тут. Біля ялиночки будемо саджати. Зараз пророблюємо дірочку, копаємо і саджаємо. Ось так нашу сосенку посадили, замульчували сухою травичкою. Зараз будемо камінчиками ще викладати, щоб нічого не порозліталось тут. Ну і в принципі, щоб бачити цю картинку, вже якусь на майбутнє знати, що саджати, куди і як буде це виглядати. Цей саме острівець. І так, друзі, у нас така картина вийшла по сосні. Ось так камінчиками поки що задекорували. Далі будемо цей острівок розширювати, думати, що ще досаджувати. Поки що залишаємо в такому вигляді. Дуже симпатична вона, нам нравиться. Думаємо, що буде щось цікаве, коли виросте високою. І вже зайнялися цією діляночкою. Ось таку зробили підняту клумбу для армерії. Навіть мама вже армерію принесла. Ось. Зараз будемо саджати на підняту таку клумбу. Камінчиками трошки отак поприкладували. Зараз експериментувати будемо з водою, бо не знаємо, як не буде, чи буде земля вимиватися звідти. Але сподіваємось, що нормально все буде. І далі задекоруємо вже мілкими камінцями. Корінці у армерії не дуже великі, не дуже довгі, тому цього місця і має бути достатньо. Ми дірочку у агротканині не проробляли і сподіваємось, що так і буде нормально. Якщо раптом почне сохнути, нічого страшного, переробимо по-іншому. Дренаж ми зробили. Так, дренаж зробили для неї внизу. Взагалі агротканина також воду ж пропускає, просто не так швидко, як, наприклад, меншої товщини агроволокно. Ось. Тому, звичайно, може бути така проблема, але нічого. Це експеримент. Будемо дивитися, як воно вийде.
І ось така от вийде кочечка зеленої травички з рожевими квіточками. Розбавить трішки наші хвойні і трави. Трішки замало камінців привезли, але вдома ще є. Привеземо наступного разу, досипимо цю діляночку невеличку. Але взагалом дуже симпатична картина. Нам подобається. Я задоволена. Будемо далі мудрувати такі самі острівці по всій цій території. Тепер ми перейшли до цієї клумбочки, навезли рослинок лишніх, які біля будинку викорчували. Два види плюща. Далі тут у нас залишився один такий ось седум. Він ґрунтопокривний, це фаєркракер. Зростає на сонці, тому на цій клумбочці йому буде чудово, я так думаю. Далі спробуємо десь пересадити шматочок. Залишився ломикамені ось такий. Яснотка пурпурна, вона взагалі любить також напівтінь, але десь, можливо, серед лілейників вони будуть створювати оцей от затінок для неї. Посадимо цю яснотку, хай заплітає, щоб менше бур'янів було. І молочай мертолистий, який зростає прекрасно на сонці, також посадимо на цю діляночку. І так, друзі. Посадили ми свої ґрунтопокривні рослинки на цій клумбочці. Ось тут присадили наш плющик варіагатний, симпатичний. Сподіваємося, що прийметься. Зараз пролюшу цю клумбочку. Уже темніє у нас. Зараз покажу, що ще посадили. Ось наш очіток фаєркракер. Тут молочай мертолистий один кущик. І ось другий. Прикопали ось тут ломикамінь тіньовий. Сонце у нас світить з тієї сторони, тому туйка буде його перекривати. І сподіваємось, що він тут якоюсь гарненькою кочечкою наросте. І також тут посадили по такому ж принципу яснотку пурпурну. Її буде булевард прикривати від сонця. І сподіваємось, що вона також себе буде гарно почувати на цій клумбочці. Ось поки такі рослинки маємо. Сподіваємось, наступному році вже буде краса тут. Що ще, звичайно, будемо вивозити, розсаджувати. Зараз час поливати рослини. Багато зробили. А, до речі, ще ось тут плющик посадили. Звичайний такий, мені дуже подобається листочок в нього. Симпатичний, зелененький. Хай плететься, заплітає тут куточок. Будемо стримувати по можливості. І, я думаю, все буде гарненько. На цьому, друзі, буду прощатися з вами. Дякую, що провели цей вечір з нами. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на наш канал. І будемо для вас і далі знімати щось цікавеньке. До нових зустрічей!